Ігор Гержик, заступник директора регіонального парку «Телегульський» і професійний орнітолог, вже багато років займається вивченням природи північного заходу Причорномор'я. А ще він фотограф-анімаліст, неодноразовий переможець різноманітних фотоконкурсів і фотовиставок, якому навіть вже важко точно пригадати, скільки часу він майже не розлучається із своїм вірним супутником – фотоапаратом. Начинал фотографировать так же, как и многие мальчишки моего возраста. Просто мне папа подарил фотоаппарат. Мне было лет 12. Это FET-2M. Як автор, він підготував вже більш ніж 150 ілюстрованих статей про природу для різних українських видань. Один з напрямків його творчої діяльності – створення фотоплакатів, що завжди присвячені природі регіону. Цю форму екологічної освіти він вважає надзвичайно ефективною. Адже плакати, як правило, лаконічні, зрозумілі та виразні. Їх можна повісити і в крупному міському офісі, і в невеличкому сільському магазинчику. Кожен плакат Ігоря Гержика – цікава подорож до того або іншого куточку нашого краю. Так, плакат «Мозаїка Куяльницького лиману» присвячений одному з найживописніших водоймищ України. Вже в лютому по берегах лиману, іноді прямо з-під снігу, з'являються ніжні квіточки передчасника анкарського. Пізніше у квітні ніжно-блакитними галявинами зацвітає барвінок – герой українських казок та легенд. Ведмедиця Геба – неймовірно прекрасний метелик, який мешкає в Україні і отримав таку незвичайну назву завдяки своїй гусениці, що покрита волосками і нагадує пухнастого ведмедика. А таку сценку, звичайно, якщо дуже пощастить, можна побачити в період весняних турнірів ящерок, коли самці б'ються, аби з'ясувати між собою відносини. Бродити топкими мілководдями лиману у пошуках корму кулику-ходулечнику допомагають його довгі ноги. Цікаво, що по відношенню до розмірів тіла вони вважаються найдовшими в пташиному світі. Посадки по берегах лиману – улюблені місця гніздування вухатих сов. Мене трохи часу, і ці три боязких малюки перетворяться на справжніх нічних мисливців. Наприкінці літа лиман сильно висихає, його дно покривається тріщинами, і ландшафт набуває інопланетних рис. Кожен свій виїзд Ігор готує дуже ретельно. На зйомку бере величезну кількість усілякого обладнання, оскільки знає, для гарного знімка фотоапарата і плівки замало. А ще він вибирає певний час доби, вважаючи за краще знімати вранці та увечері, коли сонячні промені, освітлюючи об'єкт зйомки, підкреслюють рельєф місцевості. Плакат «Зелені острови» присвячений степовим лісам півдня України. Ці невеликі урочища для багатьох тварин є рятівними острівцями серед нескінченних полів та городів. Причому зустріти тут можна не тільки лісових або степових жителів, але навіть мешканців водно-болотних угідь – чапель. Цих симпатичних звірів прозвали лісовими сонями, тому що велику частину свого життя вони проводять у сплячці. Отже, побачити, а тим більше зняти їх, зовсім непросто. В дуплах старих дерев люблять гніздитися або просто відпочивати сови. Ліс однаково красивий та багатоликий, і коли покритий ранковим туманом, і коли залитий весняним паводком, і коли забарвлений восени в золоті чи багряні кольори. А цей знімок лісового чудовиська під назвою «Кримський спрут» став переможцем однієї з фотовиставок.
Велика частина території України знаходиться в степовій зоні. Але незайманого дикого степу тут майже не залишилося. Цим крихітним ділянкам, що дивним чином збереглися по берегах річок, озер та лиманів, присвячений плакат «Український степ». Навесні на нерозорених ділянках зацвітають дикі тюльпани. Поети давнини називали їх квітами любові та королями квітів. Серед степової рослинності можна зустріти найбільшу осу європейського континенту – сколію гігантську. Тут же підкараулюють свої жертви богомоли. Вони нерухомо сидять на гілці, а побачивши здобич, стрімливо хапають її своїми довгими передніми лапами. Байбаки колись мешкали по всій Україні. Проте освоєння степових угідь, а також полювання на них через смачне жирне м'ясо, тепле хутро, а іноді й просто заради забави, зробили цих пухнастих тварин дуже рідкісними. Вздовж озер, річок та лиманів простягаються тонкі смужки землі, що охороняються законом і призначені для захисту водоймищ від впливу людської діяльності. Розташовані між сушею та водою, вони є місцем високої концентрації життя. Крячки створюють тут величезні гніздові колонії, які можуть нараховувати декілька тисяч птахів. Тут мешкає кулик із забавним дзьобом, що нагадує шило. Звідси й назва цього птаха – шиладзьобка. Зустріти ящірку – не проблема. Але застати її вмить, коли вона, ліниво розвалившись на гілці, ніжиться під сонячними променями – великий успіх. А для такого акробата, як деревна жаба-квакша, лазити по деревах – звичайне заняття. І в цьому їй, без сумніву, немає рівних. Занічний спосіб життя і величезні очі, що світяться у темряві, сов завжди поєднували із нечистою силою. Насправді ж вони нешкідливі і до того ж приносять людині користь, знищуючи величезну кількість гризунів. Прибережні смуги, як ми вже казали, охороняються законом. Але, на жаль, тільки на папері. А в житті частіше буває інакше. Окрім роботи над плакатами та виконання обов'язків, що стосуються регіонального парку «Телігульський», Ігор Гержик співпрацює з декількома журналами, де відповідає за матеріали про природу. А ще є у нього заповітна мрія – у меня есть такое желание, программа «Максимум», издать фотоальбом, посвященный природе Украины. Это должен быть полноцветный, красочный, большого формата альбом, европейского качества, где были помещены лучшие ландшафты Украины, заповедники, одни из самых интересных и редких, может быть, краснокнижных животных Украины. Ну что ж, побажаем Игорю успехов. Та будемо сподіватися, все, що він задумав, в нього обов'язково вийде.
В недалекому минулому численні малі річки для українського Придунав'я були джерелом життя, адже несли цілющу вологу в усі куточки цього посушливого степового регіону. Вони надавали людині здоров'я і благополуччя. Були рідною домівкою для багатьох різновидів тварин. Але вже у 20 столітті картина почала змінюватися. Малі річки під впливом людської діяльності втрачали свій природний вигляд, поступово перетворюючись на канали. Їхні русла перегороджувалися шлюзами, заплави осушувалися, а замість них з'являлися поля і городи. Вода активна забруднювалася стоками з населених пунктів, звалищ, тваринницьких ферм і сільгоспугідь. Не вдалося уникнути цієї долі і річці Кагильник, що бере свій початок у молдавських Кодрах. Далі 243 кілометри прямує територією Молдови і України та впадає до Сасикського лиману біля селища Татарбунари Одеської області. Ось і тут майже вся заплава осушена, русла перетворена на канал та перегороджена шлюзами. До того ж, вода сильно забруднена усіляким сміттям. Проте є в нижній течії невеличкий оазис. Свого часу, коли роздавали наділи землі в поймі річки, свій невеличкий пай отримав і Василь Іванов, який мешкає у селі Нова Олексіївка Татарбунарського району. Потім, трохи подумавши, він вирішив взяти ще кусок землі в оренду. Зорав та засіяв своє поле. І, як усі інші, став чекати на багатий врожай. Однак річка є річка. Начали сіяти, що можна було придумати на цій землі, на цих солонцях. Затрати великі, то не можна засіяти ранньою весною, тому що довго солонці висихають. То осінню не можна убрати. Любой дощ – це все, тут же плавні виходить. Його сусіди вигадували, як із цим боротися. А Василь, поміркувавши, вирішив не воювати з річкою, а навпаки – дати їй можливість розкрити власний потенціал. Оскільки головне багатство річки – це вода, він перетворився з аграрія на рибовода. Мисля у мене така з'явилася – зайнятися просто риборозведенням і встановити старе русло. За власні гроші розчистив русла, відновив меандри, укріпив подекуди деревами берег, запустив рибу. Результат перевищив всі очікування. За короткий час ця територія розцвіла і дивовижним чином перетворилася. Ожили дикі степові ділянки і заплавні луги. В очеретяних заростях почали гніздитися птахи, в тому числі і такі, як занесений до Червоної книги України кулик-ходулочник. В цьому степовому оазисі знайшли притулок і багато видів савців – андатра, ласка, тхір – та навіть річкова видра, занесена до Європейського червоного списку та Червоної книги України. Фермерське господарство Василя Іванова стало чудовим прикладом того, що людина може жити в гармонії з природою, піклуючись про навколишнє середовище і отримуючи при цьому все необхідне для свого існування. До Василя почали приїжджати з навколишніх селищ, аби порибалити чи просто відпочити. На екскурсію сюди із залюбки приходять і приїздять школярі, оскільки такого багатства тваринного і рослинного світу не знайдеться більше ніде в окрузі.
А у 2006 році тут навіть працювала справжня молодіжна експедиція. Її учасники для того, щоб можна було спостерігати красу місцевого пейзажу з висоти пташиного польоту, самостійно побудували вежу. Ця територія, що має велике значення для збереження біологічної розмаїтості регіону, може стати елементом європейської екологічної мережі та зіграти важливу роль в житті мігруючих тварин континенту. Як не сумно, за кількістю природоохоронних територій Україна займає одне з останніх місць у Європі, а Одеська область – одне з останніх місць в Україні. Тому, безумовно, має сенс створити на базі фермерського господарства Василя невеличкий ландшафтний заповідник, який до того ж стане для цієї природної перлини охоронною грамотою, адже охочих дістати цю територію або знову все осушити і розорати дуже багато. Але хочеться сподіватися, що цей приклад стане об'єктом для наслідування і на інших малих річках України. І подібних оазисів з кожним роком буде ставати все більше і більше. Тилігульський лиман – один з найкрасивіших і доволі чистих лиманів українського Причорномор'я. Розташований він на межі Одеської і Миколаївської областей. Його довжина складає близько 60 кілометрів, а середня глибина не перевищує 3 метрів. В липні 2005 року під егідою Одеського екологічного університету і центру імені академіка Вернадського тут проходила молодіжна екологічна експедиція під назвою «Тилігульський птахосвіт». В этой экспедиции было довольно много участников, это 140 человек, это были и школьники Одесской области, и студенты, и взрослые преподаватели. Поэтому мы сумели построить очень интересную программу, которая позволила нам проводить комплексные исследования данного района. По своему усмотрению дети могли выбрать любое направление исследовательской деятельности, потому что мы могли им предложить, как обычно, исследования в области энтомологии, ботаники, орнитологии. Ранкова тиша лиману поступово наповнюється звуками. Табір вже прокинувся, і всі охочі заряджаються на цілий день духовною і фізичною енергією за оригінальною методикою, що поєднує в собі слов'янську дихальну гімнастику, індійську йогу та корейське хапкідо.
Після гімнастики – сніданок і наукова програма. Учасникам цієї групи треба буде пройти спеціально розробленим маршрутом і перерахувати всіх птахів, що зустрінуться на шляху. А допоможе їм в цьому досвідчений наставник Ігор Гержик, професійний орнітолог, який вже давно вивчає орнітофауну причорноморських лиманів і знає про тутешніх птахів майже все. Пташиний світ лиману досить багатий. В низов'ях на островах навесні утворюють величезні гніздові поселення чайки і крячки. А у верхів'ях лиману, в глибині очеретяних заростей, гніздяться чаплі. Всього ж на лимані зустрічаються близько 200 видів пернатих. Це один з представників пташиного населення лиману – пташеня-дрімлюги. Відчувши небезпеку, малюки затаюються, зливаючись з навколишнім ландшафтом. І побачити їх дуже важко. Так само, як і дорослих птахів. На невеличкому привалі можна трохи відпочити і поділитися враженнями. А потім знов у подорож. Ця стежка обов'язково стане цікавим туристичним маршрутом. По берегах лиману збереглися дикі степові ділянки, де ще зустрічаються рідкісні види рослин. Такі, як, наприклад, пролісок Ельвеза, що в Європі називають молочним дзвоником. Горецвіт весняний, отримавши свою назву за величезні, яскраві, схожі на сонце квіти, дикі іриси та інші. Рослинний світ лиману та його проблеми – головні теми на заняттях юних ботаніків. На жаль, Телігульський лиман – це не тільки мальовнича природа, а ще й цілий комплекс екологічних проблем. По берегах лиману, немов гриби, ростуть дачні селища. На диких степових ділянках випасається худоба. Біля населених пунктів і туристичних баз – величезна кількість сміттєвих звалищ. Все це негативно впливає на природу. Лиман – це водний об'єкт. І від стану води залежить життя більшості його мешканців. На щастя для них, тут поки що немає великих населених пунктів та промислових об'єктів, завдяки чому лиман залишається одним з найчистіших водоймищ Причорномор'я. В цьому і переконалися учасники експедиції. Вони самостійно провели аналіз телігульської води в спеціально обладнаній лабораторії. А за тим, щоб все було виконано правильно, стежив академік Альфред Цикала, відомий фахівець в області охорони навколишнього середовища. Настає жаркий полудень і наближається час обіду. Учасники табору готують самі і роблять це із задоволенням. Більш того, змагаються між собою, в кого вийде краще. А про апетит турбуватися не доводиться. На природі він завжди відмінний.
Відпочити на Телігульському лимані можна, здається, навіть краще, ніж на популярних туристичних курортах. Тут немає дорогих готелів та переповнених людьми пляжів. Навкруги – дивовижна природа. Після обіду – заняття в літньому класі. Екологія, охорона природи та інші не менш цікаві дисципліни. Культурна програма експедиції дуже насичена і кожного дня нова. Тут проходять конкурси малюнків, фотографій, літературних творів. Працює навіть своє віртуальне телебачення. А сьогодні вдячні глядачі тепло приймають виступ власного ансамблю експериментальної музики. Їх яскравого і самобутнього таланту, як нам по секрету розповіли самі музиканти, бояться багато провідних виконавців. Ось таким був один день в молодіжній екологічній експедиції із красивою назвою «Телігульський птахосвіт». Дельтою Дністра Іван Русів захопився вже давно. Ще чверть століття тому дорога, якою він їздив зі свого Бесарабського села до Одеси, пролягала вздовж живописної місцевості. Іван насолоджувався дивовижною красою мілководь і стежив за зграями різноманітних птахів. Дністр – одна із унікальних екологічних систем Причорномор'я, яка мене заворожила еще в 1974 году, будучи школьником, я поехал в Одессу к брату в мединститут и проезжал через дельту, через село Маяки. И впервые в жизни я, степной человек, увидел огромное количество воды, огромные мелководья, на которых было тысячи и тысячи птиц. Это мне очень понравилось. У 1981 році Іван закінчив біологічний факультет Одеського університету та отримав спеціальність орнітолога. Ще будучи студентом, він почав серйозно займатися вивченням орнітофауни Дністра.
Його дипломна робота була присвячена чаплі-кваквій, а кандидатська дисертація – екологічним проблемам Дністровської дельти. Серед багатьох різновидів птахів, що мешкають на Дністрі, особливо подобається Івану таємнича і граціозна каравайка. В дельці вона гніздиться поруч із щаплями. Каравайка дуже чуйна, реагує на екологічну обстановку. Якщо є вода і мілководдя багаті кормом, багато тут і цих птахів. Якщо ж в низов'ях сухо, то і каравайку зустріти майже неможливо. По закінченні університету Іван весь свій вільний час почав проводити на Дністрі. Він із тривогою спостерігав, як відступає природа під натиском людини, та прагнув будь-яким чином допомогти їй. Ще у радянські часи величезні ділянки Дністровської дельти були перетворені на поля і риборозводні ставки, через що були втрачені цінні нерестовища і кормові угіддя для птахів. Пізніше, всередині 70-х років, величезну ділянку дельти розрізала автотраса Одеса-Паланка, яка порушила проточність річки, що також негативно позначилася на дикій природі. А ще через 10 років в 700 кілометрах вище за течією була побудована дамба Дністровської ГЕС, що перекрила русло Дністра, чим порушила його нормальний гідрологічний стан. У 1983 році на мілководдях Карагольської затоки, яку жартома називали пологовим будинком для дністровської риби, почалося незаконне будівництво риборозводних ставків. В результаті дельта втратила чергове нерестовище, а ставки згодом виявилися нерентабельними. Пізніше екологам вдалося не допустити будівництва об'їзної дороги Маяки-Паланка, яка за планом повинна була пройти через заплавні луги. Потім громадськість вступила в боротьбу із незаконною здобиччю піска на Дністрі. І нарешті у 2006-му розпочалася боротьба за збереження заплавного лугу біля маяків, де фірма «Главстрой» приступила до будівництва котеджного селища. Будучи свого часу депутатом Одеської обласної ради і головою комісії з екології, Іван Русєв став ініціатором створення в дельті Дністра заповідного урочища. Але вже тоді було ясно – цього замало. Тут потрібно створювати національний парк. Розуміючи, що майбутнє за молоддю, Іван Русєв разом зі своєю родиною та соратниками з 1987 року почав проводити в дельті Дністра щорічні молодіжні експедиції, метою яких стало знайомство підростаючого покоління з природою цього дивовижного регіону, а також спільне вирішення деяких його проблем. За цей час в експедиціях побувало більш ніж 1000 дітлахів. Першу свою книгу про цей край, що мала назву «Дика природа Дністровської дельти», Іван Русєв написав у 1995 році. Вона була невеличкою і призначалася більше для місцевих жителів. А вже у 2003-му світ побачила велика монографія, в якій Іван зібрав цікаву інформацію про історію краю, тваринний і рослинний світ Дністра та його проблеми. Ця книга згодом стала важливим джерелом інформації для журналістів при написанні газетних статей, створенні телепрограм, а також відеофільмів про Дністер. Зараз Іван Русєв допомагає своїй родині розвивати в дельці екологічний туризм, добре розуміючи, що для регіону з багатою природою цей напрямок діяльності дуже перспективний. В селищі Маяки на базі зеленої стоянки «Блискучий ібіс» – саме так перекладається з англійською назва його улюбленої каравайки –
Він організував інформаційний центр, де тепер кожен бажаючий може отримати будь-яку інформацію про регіон. А ще Іван постійно і багато фотографує. Його головні герої – дикі мешканці дельти, мальовничі ландшафти, а також проблеми краю. Фотографіями Русєва ілюструється велика кількість газетних публікацій, журнальних статей, книг. На їх основі підготовлено багато буклетів та плакатів. У майбутньому Іван планує підготувати великий фотоальбом під назвою «Митці дикої природи», до якого увійдуть кращі його фотографії. В серпні 2008 року на Дністрі відбувся сильний паводок. Річка прорвала дамби і затопила величезні заплавні ділянки, в черговий раз продемонструвавши людям, треба поважати закони природи. Під час стихії Іван Русєв зі своїм давнішнім другом, орнітологом Ігорем Щоголевим і автором цього сюжету на моторному човні об'їхали всю дельту. Фотографії та зібрана інформація лягли в основу цілого ряду газетних статей про стихійне лихо на Дністрі і можливі заходи, необхідні для того, щоб уникнути подібного у майбутньому. 27 серпня 2008 року вийшов указ президента України про створення в низов'ях Дністра національного парку. Хочеться сподіватися, що з цієї дати почнеться новий період в житті надзвичайної української річки. Період благополуччя і процвітання. Цей фільм – невеличка віртуальна подорож сторінками дитячого журналу «Бджілка». З'явився він нещодавно і, можна сказати, майже випадково. Ідея журналу «Пчелка», вообще проекта «Пчелка», возникла в 2003 году, когда я возвращалась из России от родителей. В поезде пришла эта идея, и приехав домой, я как бы занялась разработкой этого проекта. Творчий колектив журналу величезний. Оскільки фотографії, малюнки та надзвичайно цікаві твори присилають його численні читачі. Як відомо, діти дуже люблять малювати. Малюють все, але частіше тварин. Адже вони такі ж забавні і потішні, як і самі дітлахи.
Ці рибки, скалярії, мешкають в річках далекої і таємничої Бразилії. Своєрідна форма їхнього тіла допомагає їм у пошуках корму легко пересуватися серед густої річкової рослинності. А смужки на тілі роблять майже непомітними для хижаків. Скалярії дуже популярні у акваріумістів. Вони із задоволенням утримують їх та продовжують виводити екземпляри незвичайної форми і забарвлення. Діти, до речі, дуже часто малюють і саму бджілку. Вона завжди в них різна, але при цьому симпатична і працелюбна. Так само, як і в житті. Вообще сложно сказать, однозначно ответить, почему пчелка. Первоначально оно ничего не подразумевало, просто хорошее детское название пчелка. Ну а сейчас уже пришли к тому, что пчелка труженица, соответственно, все детки, которые участвуют в нашем проекте, разгадывают задания, читают странички с рассказами, они все тоже маленькие пчелята, они трудятся над этим. Ну и пчелка не оставляет своих читателей, подписчиков без подарков, как в школе задают домашние задания, ставят им оценки, также мы на страничках журнала задаємо завдання дітям і даримо їм подарунки. Дітей, мабуть, як і дорослих, приваблює все яскраве і прекрасне. Напевно, тому так багато серед фотографій читачів зображень різноманітних квітів. Ну хіба можна не замилуватися дзвіночками барвінку, білосніжними зірочками загадкового птахомолочника чи яскраво-червоними квітами дикого маку? А наскільки чарівні квітучий болотяний ірис? І, звичайно, королева водних рослин латаця або водяна лілія. На жаль, тільки у природі ця королева зустрічається все рідше, оскільки любить лише незабруднені водоймища. На своїх сторінках журнал «Бджілка» багато подорожує живописними природними ландшафтами та заповідними територіями України. Ботанічний парк в біосферному заповіднику Асканія-Нова був закладений наприкінці 19 століття німецькими колоністами фельдшфейнами. Вирощування дерев у сухому степовому кліматі півдня України було надзвичайно важкою справою. Садженці, що привозилися сюди з різних країн континенту, знищували спека і суховій. Довелося створити в парку унікальну систему зрошування, завдяки якій цілюща волога доставляється в усі його куточки. Від ариків віє приємною прохолодою, а дзюркотлива вода і спів птахів створюють тут ні з чим не зрівняну атмосферу спокою і затишку. Сьогодні в парку можна побачити більше тисячі видів деревних і чагарникових насаджень зі всієї планети. А сам дендрологічний парк у складі заповіднику Асканія-Нова увійшов до сімки природних перлин України. Є в журналі «Бджілка» і сторінка, що присвячена Червоній книзі України. Червоний колір символізує небезпеку і вказує на те, що тварини, які потрапили на сторінки цієї книги, знаходяться на межі зникнення, і їм вкрай потрібна допомога. Тут опинилися багато українських метеликів, красою яких люди захоплювалися в усі часи.
До списку рідкісних видів потрапили махаон, ведмедиця геба, витончений подалірій і найкрупніший метелик України – Сатурнія або велике нічне павине око. Якщо ми не змінимо своє відношення до братів наших менших, багато з цих красунь, де й не тільки вони, зникнуть назавжди. Приділяю увагу журнал «Бджілка», звичайно, і мешканцям Одеського зоопарку. Для них тут навіть придумана спеціальна рубрика. Вінценосних журавлів називають ще коронованими персонами завдяки дивовижному чубчику на голові, що дійсно нагадує вишукану корону. Мешкають ці дивовижні птахи у Центральній Африці. Свої гнізда влаштовують на деревах. Коли для вінценосних журавлів в Одеському зоопарку побудували велику вольєру, у них щороку почали з'являтися малюки. У пташенят майже відразу з'являється цей забавний чубок, і вони стають схожими на своїх дорослих родичів. Ну що ж, наш невеличкий фільм добігає кінця. Хочеться побажати дитячому журналу «Бджілка» великих творчих успіхів. І сподіватися, що й надалі він буде приносити задоволення як дітям, так і їх батькам. Четвертого серпня 2008 року, в День Незалежності України, у Татарбунарському районі Одеської області, на морському пересипі між лиманом Сасик і Чорним морем, на місці, де 30 років тому була побудована дамба, відбулася грандіозна акція під назвою «Повернемо Сасик морю». Її метою було показати владі, що людям набридло жити в зоні надзвичайної екологічної ситуації, і вони готові взяти вирішення проблеми регіону в свої руки. А почалося все ще в другій половині минулого століття.
Тоді Сасик був морським лиманом. Таким же, як і розташовані поруч із ним на заході Одеської області Алібей, Бурнас і Шагани. Навколо була радюча земля. В лимані мешкало більше 50 видів риб і процвітав морський промисел. Вода і грязі лиману були лікувальними. Це був курорт. Тут працювали грязі лікарня та дитячі санаторії. На початку 70-х років 20-го століття урядом СРСР було ухвалено рішення про будівництво водогосподарського комплексу «Дунай-Дністер-Дніпро». Планувалося всі лимани північного заходу Причорномор'я від Дунаю до Дніпра, в тому числі і Сасик, перетворити на водоймище, в яких буде накопичуватися прісна вода для зрошування земель півдня України. І ось у 1978 році лиман Сасик був відрізаний від моря 14-кілометровою дамбою. Морську воду з нього викачали, а через спеціально проритий канал запустили воду з Дунаю. Операцію повторили кілька разів, щоб добре промити водоймище. А потім цією водою почали поливати прилеглі землі. Внаслідок таких діянь лише за декілька років було знищено близько 30 тисяч гектар унікального південного чорнозему. Земля покрилася міцною соляною кіркою і стала непридатною для землеробства. Секрет полягав в тому, що Дунайська вода, потрапляючи до Сасику, постійно насищалася солями, і її вже в ніякому разі не можна було використовувати для зрошення. Прісноводний рибний промисел, що прийшов на зміну морському, виявився малорентабельним. А кількість шкідливих речовин в рибі перевищує допустимі норми. Сам лиман з курорту перетворився на зону екологічного лиха. Замість здоров'я він почав приносити людям хвороби і нещастя. Минали роки. Соціальні та екологічні проблеми зростали, а обласна влада не приймала ніяких заходів, вдаючи, що не помічає очевидних фактів. На звернення людей вони відповідали відписками та відомчими експертизами, які тільки зволікали час і витрачали дорогоцінні державні кошти. І місцеві жителі врешті-решт не витримали та вирішили діяти самостійно. Ініціативна група, до якої увійшли члени громадських організацій, вчені і представники місцевого населення, розробила план кампанії «Повернемо Сасик морю». Головою оргкомітету була обрана Ірина Вихрістюк, керівник місцевої громадської екологічної організації «Відродження», яка разом зі своїми однодумцями вже багато років займається проблемою Сасику. В рамках цієї кампанії 1 серпня 2008 року була організована екскурсія до лиману представників засобів масової інформації. Журналісти дістали можливість зустрітися та поспілкуватися з місцевим населенням і переконатися в тому, що проблеми, про які розповідають люди, існують насправді. Побували вони на розвалинах колишньої грязолікарні, де колись оздоровлювалися тисячі людей. Сьогодні ж це символ злочинної безгосподарності. Відвідали і вже давно не діючі насосні станції, утримання яких, проте, і донині фінансується державою. Побачили і вкритий синьо-зеленими водоростями лиман.
А деякі відважні журналісти спробували на смак і жахливу воду з місцевого колодязя. Потім була символічно розкопана ця злощасна дамба, грунт з якої насипали в посилки та відправили губернаторові Одеської області, прем'єр-міністрові, президентові України, голові Верховної Ради та іншим владним структурам, як нагадування про їх невиконані передвиборні обіцянки. І ось нарешті, 24 серпня 2008 року, більш за 500 жителів Татарбунарського і Кілійського районів разом із представниками громадських екологічних організацій Одеської та Миколаївської областей, озброївшись лопатами, вийшли на пересип, щоб конкретними діями продемонструвати – наміри їхні серйозні, так само, як і прагнення до здорового навколишнього середовища. Перед початком акції священник Свято-Преображенського монастиря отець Нестор здійснив молебень, в якому просив Бога благословити діяння людей, спрямовані на відновлення унікального водоймища. В цей день учасниками акції від лиману в напрямку моря була вирита траншея довжиною в 400 метрів. Цей невеликий канал майже відразу почав наповнюватися водою. Природа немов показувала людям, що вона на їх боці. І обласна влада нарешті зрозуміла, що замовчувати або відмагатися від цієї проблеми вже ніяк не можна. Я думаю, що роботи будуть розпочаті в 2009-2010 роках. Все це потребує великих коштів. Це буде не менше, ніж 40 мільйонів гривень. Тобто ми будемо добиватись того, щоб Кабінет міністрів заклав ці кошти на фінансування в 2009 році. Як стало відомо пізніше, представники общин місцевих населених пунктів на загальних зборах ухвалили рішення про те, що надалі вся діяльність влади контролюватиметься громадськістю. І люди вже не допустять навмисного затягування вирішення проблеми Сасику.
Багато хто з нас вважає, що художником може стати тільки той, хто ним народився. А ось викладач з малювання Жанна Баркар впевнена в іншому. Художником може стати кожний, хто по-справжньому мріє про це. На її думку, художник – це лише 1% таланту і 99% важкої щоденної праці. В кожній людині закладені величезні можливості. Але далеко не кожен з нас вміє або хоче ними скористатися. В класі у Жанни Баркар займаються різні діти. Хтось прийшов до школи вже вміючи малювати, а дехто зовсім ні. Але всі учні, що бажали навчитися і доклали до цього зусилля, досягли певних результатів. Малюють тут в основному акварелью. Це досить складна і до того ж в невмілих руках капризна та непередбачувана техніка. Але коли вже оволодів нею, все інше освоїти набагато простіше. Тому іноді юні художники беруть в руки і олівець, і фломастер, і навіть ножиці та кольоровий папір. Погодьтеся, малювати природу в приміщенні зовсім не цікаво. Тому всім класам вони доволі часто відправляються до якогось надзвичайного місця. Наприклад, до парку, де цього разу моделлю має стати шпаківня. Зараз рисуємо дерево з кормушкою. Провірили формати, провірили це і тонально. Значить, розбір в тоні. Задній план не робите, тільки дерево. Юні художники повинні навчитися передавати характер об'єкту, тобто його головні властивості. Але при цьому варто уникати фотографічної точності і включити свою буйну фантазію. Об'єкт на малюнку повинен легко впізнаватися. Якщо ви малюєте шпаківню, вона може бути схожою на чайник або сковорідку лише в тому випадку, коли це обґрунтований геніальний задум автора. До речі, згадавши про дитячу фантазію, Жанна Баркар зауважила, що розвивати її дуже часто заважають добросовісні батьки. Вони вважають, що все, що роблять їхні діти, повинно бути ідеально точним, правильним і акуратним. Хоча насправді, як відомо, мистецтво, так само як і природа, не любить прямих ліній і всього дуже вже правильного. Працювати з дітьми Жанні Баркар допомагає гарне відчуття гумору і те, що вона сама професійний художник та знає всі тонкощі цього ремесла. Малює акварелью, іноді олівцем, володіє технікою витинанки. Жанна Баркар та її учні кожного року із задоволенням приймають участь в усіх екологічних святах Одеського зоопарку, де в традиційному конкурсі «Малюнка на асфальті» вони, як правило, поза конкуренцією.
На дні зоопарку в 2008 році юні художники з її класу завоювали 3 перші місця. А кращим малюнком визнана цього симпатичного ведмедика Каалу. Так, за перше місце отримуєш книгу «Удивительні птиці міру». Просто читай, і ще лучше. Ну а по закінченні свята вони всією групою гуляють по зоопарку та малюють його мешканців. Звичайно, не всі в цій школі майбутні шишкіни, ренуари, кастанці. Але в багатьох з цих дітлахів вже є свої досягнення. Їхні картини перемагали на міжнародних виставках в Японії, Польщі, Македонії, Фінляндії, Норвегії, а також в Києві, Дніпропетровську та Одесі. Їх роботи прикрашають престижні альбоми. Ними оформлюються книжки. До речі, після кожної перемоги на конкурсі в класі накривається солодкий стіл, де всі поздоровляють переможця, не забуваючи при цьому уплітати смачні тістечки і цукерки. Атмосфера, що панує в цій студії і в цій школі, здається якоюсь нереальною. Адже дуже сильно відрізняється вона від метушливого та цинічного світу за вікном. І виникає бажання щиро подякувати Жанні Баркар та її колегам-викладачам за те, що є ці маленькі оазиси мистецтва, де будь-яка дитина може здійснити свою мрію і стати художником. Адже, пам'ятаєте, для цього потрібно 99% працьовитості і лише 1% таланту.